Прихильники відставки президента, які на днях полили шини під будівлею Тячицької райдержадміністрації, вимагаючи скликати позачергову сесію районної ради щодо імпічменту президента України, переїхали до обласного центру. В день засідання сесії Закарпатської обласної ради кілька десятків людей свої вимоги намагались нав'язати цього разу депутатам обласної ради. Було висунуте попередження, якщо за три години вони не впомняться, згорять покришки, це для початку. Позачергове засідання скликане не було, тож прихильники імпічменту приїхали під стіни обласної ради. Будемо приймати зараз рішення. У голови обласної ради була можливість нас прийняти, ми до нього передали наше прохання. Було півгодини до закінчення сесії, ми просилися двоє людей зайти, звернутися до депутатів, у розділі «Різне» внести до порядку денного, проголосувати або не проголосувати за внесення до порядку денного питання про те, що хочемо ми, нашу пропозицію. Він прийняв рішення, цього не робити, він розпустив районну раду, вона закінчилася, вони нас протримали, обласну раду, вони нас тут протримали. І тепер чи звертатися, чи не звертатися з ними, будемо приймати рішення в залежності від багатьох аспектів. Вся ця ситуація, на думку депутата Закарпатської обласної ради від Тячущини Федора Ярини Чиєнічем, іншим як черговим популізмом, покликаним дестабілізувати ситуацію не тільки в районі, а й області загалом. Адже вимоги про недовіру президенту від районної ради не мають під собою жодних юридичних підстав. Ну, це було виставлено такі умови, які фактично вони провокували до дій і засудження, які не можна виконати. Зрештою, подальші дії присутніх, на відміну від того, що розгорталося в Тячеві, не носили провокативного характеру. Однак, задля забезпечення громадського порядку, поліція навіть після закінчення сесії продовжувала залишатись перед будівлею обласної ради.